15 років у селі Хоронда зверталася до представників влади на різних рівнях, аби отримати фінансування для ремонту дороги Червеньово-Великі Лучки-Гать. Вона має протяжність 22 кілометри і проходить через 6 населених пунктів. Це є Зняцево, це є Лучки, це є Страбічово, Ронда, Жнятино. Минулого року вдалося провести тендер на ремонтні роботи. Тоді виграла вірменська фірма. Виграла армянська фірма «Алькор», яка опустилася у тендер, по тендерному, але так і не приступила до виконання ніяких робіт. Потім була переговорна процедура, ще Б-87 виграло переговорну процедуру на 10 мільйонів гривень, які успішно засвоїли. Це було 1,8 кілометра між селами Жнятино і Хоронда. Загальна протяжність дороги біля 22 кілометрів. Кошторисна вартість ремонтних робіт згідно проєкту складає більше 110 мільйонів гривень. Наскільки мені відомо, проведений тендер, значить, на 111 мільйонів була проєктно-кошторисна документація, були два учасники ПБС, і ШБ-87 виграло ШБ-87. Зараз вони приступили до виконання робіт, тобто продовження від прошлорічного асфальту, де уклали асфальт, до автодороги Чоп-Мукачево, називається М-24. На проведення робіт вже виділили певну суму, проте у громаді запевняють, роботи потрібно робити якнайшвидше, тому є сподівання, що обласна влада додатково розподілить кошти на ремонт цієї ділянки. Я розумію, що на сьогодні розпорядженням голови ОДА виділено 7,2 мільйона гривень. Це приблизно на 1,5-1,8 від кошториса кілометрів. Але є сподівання, що обласна рада, обласна влада, обласна державна адміністрація розуміє важливість цього об'єкту або додатково розподіляти кошти, щоб ми могли з'єднати сполучення логістику Мукачево-Чоп, а верніше Чоп-Мукачево М-24 і Мукачево-Берегово, тому що тут у нас кордон, і щоб не робили кольцо на Мукачево і на Ужгород, от зробити цю вілочку, вона 9 кілометрів, щоб з'єднала дороги, автодороги Мукачево-Чоп, М-24 і Мукачево-Берегово. У Грондівській ТГ радіють, що районні депутати особисто переймаються, слідкують за якісним проведенням ремонтних робіт цієї дороги.